У Сумах відбувся допрем'єрний показ науково-документального фільму імені Виговського. Знімали цю стрічку переважно на Конотопщині. Допомагали у створенні картини історики, письменники та краєзнавці. Бачила документальну стрічку і наша Юлія Ніколаєва. У курганах ховали козаків, бо за ними залишилось поле бою. Натомість московських воїнів ховали дещо пізніше. До 360-річчя Конотопської битви знімали фільм у квітні-травні 2019 року на місці Конотопської фортеці та на полі Конотопської битви. Але презентувати до ювілею не встигли. Загалом робота над стрічкою тривала 8 місяців. Один із оповідачів, сумський історик і краєзнавець Олег Корнієнко, також брав участь в її створенні. Фільм сьогодні дивився вперше. Фільм обмежений хронометражем, але я його зараз дивлюся і я згадую, як знімали ті чи інші епізоди. У мене немає ніяких претензій чи заперечень. Я просто знаю більшість із людей, які, скажімо, знімались в цьому фільмі. Я маю на увазі, в першу чергу, істориків Анатолія Бульвінського, Кирила Галушка, Олексія Сокірка. Ну, для мене це мої друзі, це мої колеги. За словами режисера фільму Олега Володкевича, бюджет документального кіно був невеликим. Там 3 мільйони, здається, був бюджет цього фільму. Ми починаємо адаптувати цей сценарій під ті кошти, що ми можемо собі дозволити, що не можемо собі дозволити. Консультуємося з Олексієм Сокірко, істориком, кандидатом історичних наук. Він кидає нам дуже прекрасні ідеї. Він кидає цю ж пісню, яка звучала. Це ж його була, ми сидимо, Олеже, каже, от є такий в Копаніченка прекрасний, каже, марш. Щас я вам його знайду. В телефоні знаходив, включаю, він зразу. Чіпаємо на чимось. Іван Виговський походив з дрібної волинської шляхти. Трьома коняками, 8 московитів чи 9 – це максимум. Ну і там трошки козаків було більше, бо вони знімались в різні часи. Наприклад, що стосується Гуляницького фортеці – це одні козаки, що стосується Виговського, який йде з татарами – це інші козаки. То ми це там якось вже між собою це маніпулювали. Фільм має дві паралельні лінії – історичну з гетьманом Іваном Виговським у ході Московсько-Козацької війни 1659 року та лінія сьогоднішньої російсько-української війни на сході країни. В останній показані військові Конотопської 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Фільм показав, наскільки були тяжкими часи. Той момент, коли Виговському необхідно був час для того, щоб зібрати військо і виступити проти московського війська. І саме цей фільм, особисто я вважаю, необхідно показувати. Вже 8 рік йде війна, 8 рік гинуть наші хлопці, наші дівчата. Завтра показати іменем Виговського планують у Конотопі з 7 по 9 липня. Там відзначають 362-гу річницю Конотопської битви, за підсумком якої українські козаки під проводом гетьмана Виговського разом із кримсько-татарським військом розбили московське військо.